Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Коли ми, як це у нас називалось, вирівнювали лінію фронту в Харкові, чи що ми там робили? Перегрупувались. На напрямку Кремінна тривають важкі позиційні бої. Ворог намагається вибити нас з займаних нами позицій, а саме зранку, обід і вечір. Штурмують вони, як ви правильно все сказали, ну, на нашому напрямку, це новітніми танками Т-90М та термінаторами із підтримкою піхоти, а піхоту вони добре одіті, в білі масхалати, це десантно-штурмові війська. В принципі, атакують вони, штурмують грамотно, застосовуючи всю можливу артилерію, авіацію. Після того заходять танки. Наші хлопці тримаються, нищимо, якщо, звісно, нам вдається зразу і негайно, але через брак снарядів до артилерії все одно в нас є позитивні результати з підбиттям найновіших російських засобів, бронезасобів, та й не тільки. Я вам хочу сказати, що один танк не катається, якщо катається, то вони тільки в парі. І також термінатори в парі. Це найновіші види озброєння, які тут застосовані. Якщо хтось розказує, що тут немає новітніх танків російських, ну я не знаю, я тільки старих не бачили ми тут. Тільки все нове озброєння. Горить воно дуже ефективно, дуже яскраво. Ви можете спостерігати це в телеграм-каналах. Ну, не можемо ми зразу передавати всю інформацію, яка тут відбувається. Ну, питання часу, день-два, і ми їх... Дайте нам чим, як то кажуть, їх влупити. Що собою являють і термінатори російські? Я вам скажу, що не такий він страшний, як його малюють, тому 120-та міна його розуває, а 152-га наша його добиває. В принципі, салюти з нього дуже хороші, яскраві. Можна знімати фільм. Тільки дайте нам, кажу, артилерію, снаряди дайте. У нас є стволи, тільки немає, на жаль, обмежені кількості боєприпасів. Нам потрібно більше боєприпасів, і ми зможемо нищити ворога набагато ефективніше. Групи з Вагнера зустрічались тут, ну, останній раз, це 3 тижні тому. Зараз зустрічаються нам, як і полонені, це десантники російські, які добре екіпіровані, добре одіті, добре підготовлені. Але все ж таки ніяк вони нехай не забувають, що вони на нашій землі, і ми їх зустрічаємо зі всією радістю тут. Ну, я вам скажу, що працюють вони непогано, але все ж таки через наших хлопців надміцних, надсильних, які просто демонструють те, що по всіма правилами і законами, що є неможливе, стає можливим. І не на тих вони напали. Ну, ребят, ну давайте будемо об'єктивно смотреть в лицо тим неприятностям, які є. Сполучені Штати Америки заявили, що нададуть нам нову військову допомогу, і там був перелік того озброєння, яке нам готові надати Сполучені Штати. Серед всього цього переліку була одна дуже цікава ракета до HIMARS, до М-270, це GLSDB. Це ракета, далекобійна ракета, яка може вражати цілі на відстані до 150 кілометрів. І хтось, я не пам'ятаю, чи Інститут вивчення війни, чи якась інша подібна інституція, вони одразу ж в той же день намалювали таку карту бойових дій, карту України, карту лінію розмежування і показали радіус дії цієї ракети. І ми бачили, що вона може покривати майже всю лінію фронту і навіть тил ворога. Скажіть, будь ласка, наскільки такі ракети далекобійні до Хаймарсів, до М-270 можуть змінити хід битви? Як вони можуть вплинути на хід боїв, на фронтах російсько-української війни? Ну, знаєте, жодна зброя в одиничному вимірі, чи то Леопард, чи то Абрамс, чи то F-16, сама по собі не може змінити хід війни. І ми це розглядаємо в комплексі. І саме тут ми розглядаємо комплексне застосування всього спектра боєприпасів, які надаються до Хаймарсів. В тому числі GLS, ці дальнобійні ракети. Вибачте, ніяк не запам'ятають його абревіатуру. Чому це важливо? Тому що це дає нам можливість покривати
відкривати на повну глибину бойові порядки противника. І в даному випадку ми говоримо не тактичну глибину бойові порядки, а вже і про оперативну. Внаслідок застосування ракет «Хаймарс», які ми зараз маємо на озброєнні, противник вже змушений був перемістити свої системи логістики і наказати розвантажувати свої ешелони і військові транспорти за 100 кілометрів від лінії фронту. З нанесенням ударів такими ракетами противник змушений буде так само реагувати і відсовувати свою логістику ще далі. Це значно ускладнить йому процес забезпечення військ. Це серйозно ускладнить йому процес доставки озброєння і бойової техніки, тому що російські танки, попри те, що вони там можуть мати досить великий запас ходу, вони обмежені в моторесурсі. Тобто цей танк може дійти до лінії фронту і вже не зможе далі продовжувати бойові дії. І так далі, і тому подібне. Логістика завжди була такою слабкою ланкою російської армії, і таке серйозне відсунення логістичних ланцюжків від лінії фронту і дуже серйозно впливає на противника. Тобто так, можна мати на передовій велику кількість військ, можна мати на передовій велику кількість артилерії і танків, але без боєприпасів, без пального, без, вибачте, патронів та харчів, це все стає безпорадною масою, яку легко дезорієнтувати, дезінтегрувати і знищити. В тому числі ця ракета дозволить наносити удари і по пунктам управління російських військ. Пам'ятаємо, що російська армія є жорстко вертикально структурована, і знищення цілих об'єктів, пунктів управління, ну, просто руйнує систему управління військами і перетворює їх на безпорадний натовп. Тому такі види озброєння, як компонент нашої наступальної ударної місії, є надзвичайно важливим для нас. Да, не все йде гладко. Да, ми думали, що буде все гораздо проще. Президент США Джо Байден вирушить з візитом до Польщі 20 лютого, аби серед іншого продемонструвати єдність і рішучість союзників по НАТО у підтримці України. Про це заявили у п'ятницю в Білому домі. Очікується, що президент Байден виголосить промову напередодні роковин повномасштабного російського вторгнення, аби продемонструвати українцям, що Сполучені Штати будуть стояти пліч-опліч з ними стільки, скільки буде потрібно. Президент Байден will travel to Poland. Президент Байден поїде до Польщі, де зустрінеться з президентом Польщі Дудою, щоб обговорити двосторонні відносини, а також наші колективні зусилля з підтримки України і зміцнення НАТО. Він зустрінеться з лідерами Бухарестської дев'ятки, з групою наших натівських партнерів на східному фланзі, щоб знову підтвердити непохитну підтримку США безпеці Альянсу. На додаток, президент Байден виступить із заявою напередодні першої річниці брутального і неспровокованого вторгнення Росії в Україну, про те, як США підтримали народ України, який захищає свободу і демократію, і як ми продовжимо підтримувати людей України так довго, як це буде потрібно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.